На подвір'ї школи номер 8 у Тернополі зрізали 6 50-річних ялин. Ірина Гулька показує відео, яке відзняла 2 тижні тому біля школи на вулиці Шкільній 2. Його жінка розмістила на своїй сторінці у соцмережах. Такі дерева, подивіться, їм по 60 років, їм будували їх, коли побудували школу, їх посадили наші вчителі. А тепер їх просто хтось зрізав. Якщо не буде нормального пояснення, будемо всі громадою писати заяву в суд. Надія Косенко навчалася у 8-й школі Тернополя. Дерева були це нашою візиткою нашої школи. І як я п'ятниця 2 тижні тому дивлюся, дерева зрізані всі. Я завідуюча сподобалася, зараз сказала, нашу ви зрізали? І вона каже, батьки жалілися, що дерева ламають. Кажу, це ж молодь, це не можуть, це не хворі дерева, це такі здорові дерева. Щоб дізнатися, чому зрізали дерева, ми звернулися до адміністрації навчального закладу. Директорка школи Галина Підгайна розповідає, ялини спричиняють руйнацію будівлі і загрожують здоров'ю та життю дітей. Ці ялини розташовані до закладу дуже на близькій віддалі. За будівельними нормами дерева, великі насадження повинні бути не менше, як 14 метрів від закладу. Візуально видно, що тут віддаль була, он зруб дерева не більше як 3-4 метри. Мало того, вони ще спричинили руйнацію будівлі. І вони можуть спричинити також і аварійні ситуації, коли дерево повалиться і може і будівлю зруйнувати, і загрожувати життю і здоров'ю дітей. Галина Підгайна звернулася з листом до міського управління житлово-комунального господарства та екології, щоб обстежили дерева. Там створили комісію, яка виїжджала на місце. Представниця комісії Світлана Молодецька розповідає, за дозволом щодо зрізання дерев на території школи адміністрація закладу звертається не вперше. У попередні роки, коли адміністрація зверталася стосовно їх видалення, комісію видалення їх не погоджувалося, а рекомендувалось провести обрізку гілля. Дійсно, гілля було обрізане в цих ялин, але враховуючи їх значні розміри вище будівлі школи, а також те, що ялини мають поверхнево-кореневу систему, це призводить до того, що при сильних поривах вітру дуже часто спостерігається саме таких розмірів дерева падають. Було прийнято рішення про необхідність видалення даних дерев, особливо враховуючи той факт, що дерева знаходяться на території навчального закладу і є аварійними. Члени комісії склали акт та видали ордер на зрізання 12 дерев, каже Світлана Молодецька. Наразі зрізали біля школи 6 ялин. Сьогодні дерева обстежили фахівці Держекоінспекції області та звернулися з листом до міської ради анулювати рішення, яким вона дала дозвіл на зрізання ялин. Що робитимуть зі зрізаними деревами, наразі не визначилися, розповідає директорка школи Галина Підгайна. І ще хочу всіх людей попросити не бути байдужими, а забрати це дерево, зробити піддони, відправити хлопцям на фронт. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.